Хочу спитуряти, треба слово. Я радуюсь тільки, щоб звинувачення. Я прийшла на ринок. І так, як я і була підприємцем, я бачила ринок в дуже неприваблиному стані. І працювалося все над тим, щоб його зробити гарним. Повірте, туди вложено мої знання, душа, серце. Я те, що робила, я за кожен свій крок відповідаю. От, і на сьогоднішній день я робила це не особисто для себе, а для громади, для підприємців і для того, щоб ринок був конкурентно спроможним. І ви знаєте, що наше розташування дуже близько біля Луцька. Він починав загнивати, він був дуже маленьким. Там стояли, практично закривалися черепашка чи контейнер за контейнером. Практично була укладена дуже велика праця колективу всього, де залучалися інші підприємці для того, щоб ринок на сьогоднішній день був такий, як він є. Так що обвинуваченнями такими теж розкидатися дуже негарно. Поступово, да, ринок має рентабельність. Спочатку ми були на рентабельності 20, потім нам дозволили її підняти до 30, ну, до 50%, ми тримаємо 30. Але всі кошти, які поступають від рентабельності, все, що ринок заробляє, ринок вкладає в свій розвиток. Можу сказати так, що на благоустрій в цьому році було закладено набагато меншу суму, але туалет потягнув дуже багато, він гарний, привабливий, хто був, от бачив його, але туди ще потягнуло дуже багато, тому що ми вели окрему каналізацію, окрему воду, робили оці всі прополи, проекти, і воно, ну, от потягнуло так, як потягнуло. Сталася якась там певна сума. Тому мою роботу можуть сказати навіть підприємці. І я думаю, що, ну, у нас є якісь такі внутрішні питання там з людьми. І було озвучено, у нас були збори, і було озвучено, що кожен підприємець може зайти на ринок і ознайомитися з витратами ринку. Вивіска на початку ринку про ринок і хто його власник є, Тамара Григорівна. Вона висить на воротах і вже висить багато років. На рахунок правил торгівлі на ринку вони теж є на дошці оголошень, але є один момент. Так само в нас є куточок споживача, ми викладаємо всю документацію, але люди такі, як є люди, приходять і забирають. Книгу жалоб і пропозицій ми міняли на протязі року 4 рази. Її просто забирали, не знаю, для яких потреб, то що, ми нову ставили, нову туди цілу. Так що, якщо ще є якісь питання... Я розумію, що сьогодні ви звітуєте, але ми будемо це питання слухати в грудні. Тому має право вам встати, відзвітувати, розказати, коли ми побуваємо у вас на ринку, коли ми діалог проведемо там з вами, поспілкуємося, в кожного буде своя думка, разом з тим зберемо накал депутатів, розглянемо це питання і ми будемо. Бо зараз ви нам відхиляєтеся від теми. Чому? Тому що сьогодні стоїть питання не роботи ринку, а сьогодні стоїть питання оренда землі, от хто, кого ви представляєте? Кого ви представляєте від цього? Ми говоримо за райспоживспілку, а ви кого представляєте? Ну, в мене договір співпраці заключений. Тому я сьогодні ми з вами договору не маємо. І сьогодні ми з вами не повинні зараз це вести мову. Ми будемо через місяць з вами вести мову. Якщо ви там, райспоживспілка, розкаже, що ви там дійсно узаконено все працюєте і це робите, так, хвала вам. Ми нічого не кажемо, ніхто цього. Але сьогодні не по цій темі ви говорите. Те, що там Тамара Григорівна може заділити, це не значить, що ви маєте відповіді це дати. Просто ми говоримо, що ми маємо право йти на ринок. Я вже вивчила документи. Бо до цього часу райспоживспілка з вами доказує, що ми вас не маємо права перевіряти. Я не говорю перевіряти. Ми вивчаємо роботу ринку. Бо сьогодні за нами стоять люди, сьогодні стоять закони всі, які стосуються роботи ринку. Не дай Бог ще в нас епідеміологічної ситуації виникнути так, як вже ми маємо в Фоківерцях такий неприємний цей момент. І то, до речі, тут якраз на думку зійшлося, тут собаки, і там собаки у вас теж ходять тако між тими рядами, і там кормять їх, дають їм, але це не по цьому питання. Питання буде зроблено через місяць. А сьогодні питання, мова йде про те, що ми маємо з вами не перекладати узгодженої того тарифу, який сьогодні до підприємців доведено, і те, що казала Тамара Григорівна, він ніколи складовими не був, він для підприємців,
і практично із міською радою. Це немає відношення туди. Підприємці до міської ради сьогодні відношення немає. Це підприємці мають райспоживспілка, договір заключений, чи ви як суборенду там маєте, і підприємець. Отам стоїть питання. Але і ми ведемо про те, що ми розуміємо, що ляжуть на плечі підняті ті тарифи, зараз райспоживспілка перекладе. А нам би не хотілося, щоб райспоживспілка перекладала. Нам не хотілося, тому що сьогодні в тому тяжкому в тій ситуації, крім внутрішніх резервів, які може райспоживспілка знайти і не перекласти на плечі підприємців, перекладає просто, що це йдіть до міської ради і кричіть всі, бо ми вам перекладемо ціну. Є ще там куча внутрішніх резервів. Я вам один він називала з 30% навіть прибутку, якого ви берете. Я не говорю вже мову за те, що ще вникнути в складові витрати, яка там у вас зарплата, які нарахування, бо це не моє питання. Я тільки вимовив, що тут один із речагів. Просто, ну, підійдіть розумно до процентної ставки. Ну, 7 – це дуже великий. Я говорю, це закон. Підприємці, хто ще має, бажає виключити припиняння. Ще питання. Зараз уже тут є сторінка 17, там де записано, може, того початка, пункт 1.3.2 ринки 7%, а на 18 сторінці, то ж пункт 1.3.2 ринки 3%. Чи це опечатка, чи... Це одне питання. І друге питання, якщо вже землі комерційного призначення, магазин, кафе 3%, ринок 7 буде, ну, так, як є, станція обслуговування технічна, автозаправки 7%, аптеки 5%, тимчасові споруди 8%. Ну, то я рахую, чим відрізняється тимчасова споруда, кіоск, павільйон від кафе. Ну, від кафе, магазину, ну, то теж треба підходити реально. Там просто впечатку. Так, будь ласка, щось підприємці, приймаємо.